В столиці країни медики успішно провели унікальну операцію з видалення пухлини на мозку. Про ці та інші події дивіться сьогодні у часі. Вітаю! Чутки чи правда? Чума шириться Закарпаттям? Вимоги людей. Жителі Виряця перекрили дорогу. Ні кінця, ні краю. Коли побачать Ужгородці гранітні тротуари? Візит європейських делегатів. Результати співпраці. Карпатські стежки. Туристичний маршрут. Головна військова прокуратура продовжує здійснювати досудове розслідування за фактом ведення Російською Федерацією агресивної війни проти України, що спричинило загибель людей та інші тяжкі наслідки. Про це повідомили у прес-службі ГПУ. Також досліджуються обставини Іловайської трагедії, причини та наслідки, за яких відбувалися ці події. У відомстві підсумували, що головна військова прокуратура продовжує збір доказів та встановлення усіх осіб, причетних до агресивної війни проти України, вчинення воєнних злочинів на території країни, у тому числі віроломного вбивства українських військовослужбовців у районі міста Іловайськ з метою притягнення їх до кримінальної відповідальності. Як повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко, в результаті розстрілу українських військовослужбовців російськими військовими під Іловайськом у 2014 році 366 осіб загинуло, ще більше 400 було поранено. Майже 600 тисяч українців в зоні АТО не отримують пенсії і соціальних виплат. Громадяни України, які проживають в зоні конфлікту, з початку минулого року не отримують пенсії і соціальних виплат, оскільки вони не пройшли реєстрацію, запроваджену урядом країни. Про це повідомляє управління Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. При цьому 50 тисяч людей з інвалідністю з числа внутрішніх переселенців особливо вразливі. В ООН відзначають, що більше 1,5 мільйона внутрішніх переселенців України, як і раніше, потерпають від обмежень. Багато хто з переселенців не можуть знайти роботу і нормальне житло, а конфлікт на сході країни триває уже четвертий рік. Мукачівська районна влада звернулася до жителів району у зв'язку з спалахом африканської чуми. При виявленні у свійських свиней ознак захворювання, відмова від корму, висока температура або падежу тварин, людей негайно просять звертатися у відповідні служби до Мукачівської районної державної лікарні ветеринарної медицини, до найближчого ветеринарного пункту або ветлікаря, або ж до органів місцевого самоврядування. Епідемія африканської чуми свиней шириться закарпатськими селами. Після введення карантину 11 серпня у селі Нижній Коропець з'явилася інформація про те, що вірус вже атакує і інші населені пункти району. Що це? Правда чи чиясь вигадка? Та які протиепідемічні заходи діють в районі, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Село Павшино знаходиться всього за 7 кілометрів від Нижнього Коропця, де оголосили карантин минулої п'ятниці у зв'язку з виявленням африканської чуми свиней. У соцмережах шириться інформація, що у неділю тут теж виявили туші кількох загиблих тварин. Тут у нас такого не є. То там, мало далі, десь під лісом. У нас свиней нема, але я з Німеччини прийшов, я так точно не знаю, бо чутки є, що ходить таке. Чомусь у сусідніх селах було. Щоб у Стравичові поздихали свині, або так точно я вам повісти не можу. Ні, ще нікого, в нас тут не було такого, ми не чули, щоб померли. Люди говорять усякої, що і в Знятців, і в Коробці, то й вже зрано ходять ветврачі, чи що то воно, бо правда чи неправда, то можуть повісти санепідемстанція чи хто. Аби не опиратися на чутки і прояснити ситуацію, звернулися до сільської ради. Дійсно, зафіксовано було вчора смерті поголів'я на території Гашпар, приватного підприємця, але фактично, що від цієї африканської чуми на цю годину ще поки офіційно не визнано і не виявлено. Є налякані, а що буде, а чому так, а це ви робите ажіотаж, це ви робите паніку. Ну, це не паніка, це, якщо є, вже виявлено неподалік, 7 кілометрів, це Нижній Коропець, виявлена свиня. У нас ліс близько, ми напряму граничимо з лісом, то 1 кілометр. Зрозуміло, дика фауна, дика флора, воно все контактує. Наразі проводять роз'яснювальну роботу з населенням. Обходять усі дворогосподарства з метою поінформування. Перечитати самі симптоми по інтернету, які є. Це є в'ялість, відмова від їжі самої свині. Лежить, ну, не встає, вона така в'яла.
це вже якби симптоматика. Але фактично, якщо свиня здорова, за нею треба наглядати. Іншим, якщо щось стається, то зрозуміло, що або ветеринарну службу, або безпосередньо когось ці ради викликають і повідомляють, ми вже звертаємося, куди треба, чи ветслужбу, чи адміністрацію, комісію. Діють за чіткими інструкціями, які отримали на нараді, яку у п'ятницю заступник голови ОДА провів з усіма сільськими та селищними головами Мукачівщини за участю ветслужб. Нічого не підтверджено, саме Павшино, воно благополучне на даний момент, да, воно попадає в зону нагляду, але щоб там були якісь випадки захворювання або загибелі тварин, воно не підтверджено нічого. Наші спеціалісти виїжджали, жарка погода. І дуже багато свиней хворіє із-за жари. Тепловий режим порушений, теплові удари отримуються у тварин. Не можемо нічого вам сказати, що йде поширення, що десь виникають спалахи хвороби. То все чутки. Пересічні закарпатці переймаються і питанням, чи безпечно купувати та вживати м'ясо в такій ситуації. Безпечно, якщо на ринку. Лише не на стихійному, якщо десь він є, або у людей невідомо від кого. Ринки всі, магазини, всі проводять продаж під наглядом ветеринарної служби. М'ясо, яке поступає у реалізацію через сітку державних там, чи приватних магазинів, проходить лабораторне дослідження. Можна сміло купувати як на ринку, так і в магазинах. Після проведення відповідних досліджень вірус африканської чуми свиней не виявлено, значить м'ясо після термічної обробки, воно придатне для вживання людям. І навіть так, ну, для людей, я вже повторюся, вірус африканської чуми свиней не небезпечне. Аби запобігти поширенню інфекційної хвороби за межі села Нижній Коропець, де зафіксований спалах африканської чуми у свиней, у всіх населених пунктах району проводять профілактичні заходи, які контролюють на всіх рівнях влади. У цьому, принаймні, запевняють посадовці. Ми повинні тільки єдине, що, по-перше, локалізувати хворобу у цьому населеному пункті і не допустити розповсюдження на інші населені пункти. Варто додати, вакцини проти африканської чуми свиней не винайдено. Щеплення роблять лише від звичайної чуми. Крім того, інфекційна хвороба не лікується, тварини підлягають знищенню та спаленню. На людей ця хвороба не поширюється, здоров'ю не загрожує, окрім що матеріальних збитків від втрати свійських тварин. До кінця вересня на українських дорогах встановлять 26 габаритно-вагових комплексів, а до кінця року їх кількість збільшиться до 78. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Все для того, щоб обмежити рух великогабаритного транспорту на окремих автошляхах країни, адже під тиском великих машин руйнується дорожнє покриття, особливо у літню пору. Нині проїзд вантажівок вагою понад 40 тонн автомобільними дорогами загального користування заборонено, а дорогами місцевого значення допустима позначка становить 24 тонни. За оцінками Міністерства інфраструктури, понад 30% вантажного транспорту пересувається українськими дорогами з перевищенням допустимих вагових норм. Також відомо, що Кабінет міністрів України планує цього року направити на дорожні роботи близько 15 мільярдів гривень від перевиконання фінансових планів з митних надходжень. На акцію протесту проти великогабаритного транспорту вийшли жителі Виноградівського села Веряця. Місцеві заблокували проїзд вантажівок до двох кар'єрів, що працюють в межах населеного пункту. Селяни вимагають нарешті відремонтувати головну дорогу, яку з року в рік руйнують великогабаритні автомобілі. Чи почула вимоги людей влада та що пообіцяли селянам, розповість Світлана Комлєва. Акцію протесту місцеві розпочали з 8-ї години ранку. Кажуть, їх терпець увірвався, тому вирішили діяти радикально. Роками дорогу тут не ремонтують, тоді як в селі аж два кар'єри, звідки постачають камінь та щебінь на будівництво інших автошляхів області. Впевнені, перекриття дороги – єдина можливість привернути увагу до їх проблеми. У нас тут два кар'єри. Їздять дуже багато великовантажних автомобілів. Розрушають вулицю, пил, шум.
Поки водії вантажівок чекають у затінку, доки розблокують автошлях, селяни в очікуванні представників влади, адже про акцію повідомили попередньо електронною поштою і облавтодори, навіть губернатора. Та приїхали лише голова райради та Виноградівської адміністрації. Про вимоги тутешніх повідомлені, адже ті не вперше звертаються до влади. Це промислова вулиця. У нього їздять, і вони мають її в першу чергу утримувати. Тут вони годи-годішні, працюють, ті автодоровські, один, другий. Вони не можуть утримувати ці вулиці хоча б у належному стані, бо люди не дихали силікозом, щоб ми нормально їздили з машинами не по таким ямам. Попередили, що машина, 60 тонної машини, ні одної нема машини тепер. А ви рано в 4 часи, як батьки жили. Та ви вже в 4 години не спали. Спати не можеш за 50 тонної машини величезні. Шум так не вийшло. Одна машина йшла попереду. Хата 300. А ми перекриємо. Машина має. Кар'єр не піде. Ми перекриємо. А вони тепер вже обнагріли, що з кучами наверху ходять. Перегруження. Ну а як? А ще тендер не закривають. Дивися тендер. Селяни кажуть, автівки їздять перевантажені, тому дорога і руйнується, окрім того, що разу здіймають страшну пилюку. До 1 вересня діти йдуть у школу, вони мають ходити по таким ямам. Це ж аварійна ситуація. Автобус, мені всі батьки возять дітей до школи на машині, на садик і всюди везуть. Дві ФАП, лікарня, дві школи, дитячий садочок, усе це знаходить на одній вулиці. Третя школа у Королеві. Четвертий садочок у Королеві. Всі се находять на одну нещасну вулиці, яку постійно трапуйте до залати стільки ямки. Цю дорогу відремонтувати навесні селянам начебто пообіцяли, а днями і роботи розпочали. Та раптом дорожників перекинули на інший об'єкт. Як зазначив голова РДА, ремонтом усіх автошляхів займається служба автомобільних доріг області. Виноградівський район отримав незначну суму, однак цей автошлях увійшов до переліку доріг, які потребують ремонту. В березні місяці мені відповіли служба автомобільних доріг на 2017 рік на поточний та дрібний експлуатаційний ремонт автодоріг місцевого значення «Укравтодором» за рахунок державного бюджету. Службі автомобільних доріг призначено 27,4 мільйона на цілу область. З них для вашого району 1 345 тисяч на весь район на поточний ремонт і на експлуатаційне утримання. Тобто розумієте? Так. Враховуючи, що таке фінансове забезпечення є вкрай мізерним і покриває лише 5% від потреби. Район також вирішив допомогти службі автомобільних доріг утримувати дорогу. Свою частку відновлення автошляху внесла районна рада. Мова йде про 100 тисяч гривень. У них немає обігових коштів, зато ми з районного бюджету пішли на зустріч, як по Королеву, по Текову та ще по кількох населених пунктах, направили їм кошти на ямковий ремонт. Тобто для того, аби вони поповнили свої обігові кошти. І ми десь так домовлялися, що ну давайте ми вам даємо 100 тисяч, а ви хоч на тих 200 тисяч зробите. Тут у нас було домовлено, що, скажімо так, на 100 тисяч гривень замовником ямкового ремонту буде селищна рада, на інші 100, 200 чи 300 тисяч має бути служба автомобільних доріг. Але вони не виконують свої зобов'язання чи свої обіцянки станом на сьогодні. Ми були у травні місяці у обласної державної адміністрації, де ми зустрілися були з паном Поповичем і з паном Немешем, який нас запевняв, що на протязі неділі двох розпочнуться роботи по поточному ремонту, хлопці, все буде нормально. Люди хотіли перекривати дорогу у Королеві. Не тільки у Вірятці, а у Королеві, вплоть до Вірятці, тому що ви бачите зараз, яка тут є ситуація. До сьогоднішнього дня, якщо не ті 100 тисяч, що район виділив на поточний ремонт на вулицю Центральну, яка далі продовжається, йде до варіації, вона продовжається до цього часу, до кар'єра, вони не зробили, на 100 тисяч зробили, ми їм проплатили кошти, вони пообіцяли далі, що вони мають обігові кошти і зроблять ремонт до переїзду. Для того, щоб принаймні залатати дірки, потрібно наразі лише кілька машин асфальту. Врешті-решт, на ранок вівторка сюди пообіцяли направити дорожників і завести техніку. На завтра, на рано обіцяють три машини мені пообіцяли. Три машини асфальту. Повіривши обіцянкам, селяни розблокували дорогу, однак невирішеними залишили ще кілька питань. Адже серед інших вимог протестувальників – обмеження швидкості вантажівок до 30 км на годину та недопущення їх їзди у нічний час. Якщо їх не почують, кажуть, наступна акція буде вже не короткострокова. Ми перекриємо інакше. Перекриємо і красиво, не буде місяць ходити. Тут поставимо палатки. Будемо тут жити всі, як кажуть, то наша болячка. Чому я маю дихати у Королеві, наші діти мають дихати їхнім порохом?
На Закарпатті розшукують переправників нелегалів через кордон. Словацька прикордонна поліція затримала на території Словаччини 25 нелегальних мігрантів із Азії, які, ймовірно, перейшли українсько-словацький кордон у Великоберезнянському районі. Словаки передали затриманих нелегалів поліції Великоберезнянського району. Українських переправників нелегалів розшукує поліція. За фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон України розпочато розслідування. 27 кілограмів наркотиків виявили працівники Держприкордонслужби на Львівщині. У Львівській області прикордонники спільно з митниками в ході спецоперації «Кордон-2017» запобігли перевезенню через держкордон великої партії наркотиків. Громадянин України мав намір вивезти до Польщі майже 27 кілограмів наркотичних речовин. За фактом розпочато кримінальне провадження. У Державній прикордонній службі планують впровадити інститут прикордонних дільничних та збільшити кількість контрольних постів на кордоні. Про це повідомив голова Держприкордонслужби в Україні. За його словами, пости будуть розміщені за європейським зразком, щоб відстань між ними була від 15 до 20 кілометрів, в той час, як сьогодні відстань між контрольними постами становить від 30 до 100 кілометрів, що значно ускладнює систему охорони рубежів. В Ужгороді вже більше 2 місяців ремонтують тротуари на площі Поштовій. Роботи розпочали та досі не завершили. Жителі міста нарікають на гори піску та каміння, яке стоїть без діла. Коли нарешті побачать ужгородці гранітні тротуари, дізнавалася Мар'яна Мартин. Мультимедійне табло з інформацією про місто. Розташування визначних пам'яток, туристичні маршрути, історія – все з виходом на сайт міської ради. Днями встановили в Ужгороді на площі Поштовій. Інформація на табло подається 3 мовами – українською, словацькою та англійською. Встановили мультимедійний вказівник у рамках грантового проекту за кошти словацьких та норвезьких партнерів. Планували запустити вказівник ще в червні. Разом з тим, тоді ж мали і відкрити оновлену площу Поштову. Однак сталося не так, як гадалося. Ми розраховували його одночасно з оновленою площею відкривати, просто реконструкція площі затягується, то ми умовами гранту мали вже його в червні. Маємо вже декілька таких не скарг, а звернень, що добре би було і завершити вже повністю площу для того, щоб зручніше було користуватися цим табло. Працюємо над цим. І справді, ось як виглядає тротуар навколо табло. Помічають незручності не тільки туристи. Жителі міста, особливо жіночої статі, тим паче мами з колясками, нарікають, роботи на Поштовій затягнулися. Ціле літо, по-моєму, розриті, це точно, тому що постійно обходимо, на каблуках взагалі не пройти. Звичайно, незручності, бо йдеш по дорожній частині. Навіть ця аптека тут розрита, зупинка автобусна, теж це незручності. Ну і прохожим теж, йдемо, шпотаємося під каміння. Надіємося, що скоро це закінчить уже. Жителі розповідають, ремонтувати розпочали ще весною, однак і понині тротуари не завершені. Стару плитку зняли, нову бруківку виклали тільки на 30%. В департаменті міського господарства кажуть, роботи затягнулися так, оскільки їх призупинили. Матеріал, з якого вони виконують роботу, не відповідає тим стандартам, які вказані в проектно-кошторисній документації. Тому на сьогоднішній день виконавець міняє матеріал і буде виконувати вже трошки з іншого матеріалу. Це є вина самого виконавця. Ми йому претензії виставили в офіційній формі. Технагляд склав декілька актів невідповідності, відповідно, зараз проводиться робота. Тротуари на Поштовій будуть викладені з матеріалів природного походження. Гранітний колотий камінь – з кар'єрів України. Однак, коли камінь буде доставлено, наразі невідомо. Хоча й сподіваються на завершення робіт до кінця літа. В загальному на оновлення тротуару на площі Поштовій виділили майже 1 600 000. Підрядників обирали шляхом тендеру, тож чекають якісно виконаних робіт. Наразі чекають на доставку якісної бруківки і тільки тоді роботи будуть відновлені. А поки робітники чекають, наймолодші ужгородці використовують гори піску та каміння собі в радість.
Українські хірурги провели унікальну операцію. Фахівці Київського інституту нейрохірургії імені Ромоданова провели унікальну операцію з видалення пухлини на мозку і отримали успішний результат. В операції медики поєднали одразу три технології – ендоскопію, комп'ютерну навігацію та лазер. Поки що ці технології не поєднував жоден хірург у світі. Українські лікарі таке зробили першими. Результат навіть перевершив очікування. Одразу після операції пацієнта перевезли до загальної палати. Зараз стан його задовільний. Тепер на методику українських лікарів орієнтуватимуться медики з інших країн світу. З 9 по 12 серпня на Закарпатті перебуватиме з візитом делегація краю Височина Чеської Республіки. Мета приїзду – контроль за станом реалізації спільних інвестиційних проєктів та налагодження партнерських зв'язків між територіальними громадами двох регіонів. Відповідно до програми візиту, чеські партнери ознайомилися зі станом реалізації проєктів співробітництва, реконструкції багатофункціональної будівлі у селі Рудникова Гута Свалявського району, загальноосвітньої школи першої третіх ступенів у місті Хуст та амбулаторії у селі Широкий Луг на Тячівщині. Також делегація відвідала місто Рахів. Про візит поважних гостей детальніше у наступному сюжеті. 10 років тому Закарпатська область започаткувала співпрацю з чеським краєм Височина. Наразі партнерство успішно триває. Сьогодні Закарпаття має побратимів в Височині. Це Ужгород має побратим місто Іглаву, Пілігрімо має побратим місто Мукачево. На осінь має підписатися угоди Ждярна, Цазов, Хуст, Явічки, Берегово, Чоп, Нове місто на Мораві. І це буде 6-те місце. Я розраховую, що на весну вони підпишуть договір про співпрацю і налагодять між собою контакт. Ми приїхали, аби познайомитися з керівництвом міста Рахів та налагодити зв'язки для майбутнього партнерства між Раховом Закарпатської області та містом Требіч краю Височина. Відвідали середню школу, лікарню, садок. Працюючи напряму, кожне місто може отримати інвестиції, співпрацювати у сфері освіти та медицини. Край Височина і надалі виділяє кошти в рамках співфінансування для соціальної сфери Закарпатської області. Павел Яната наголосив, вже готові допомагати Рахівській лікарні ліжками та меблями в ДНЗ номер 4, які наразі відновлюють і ремонтують за європейськими критеріями. Ми сьогодні маємо у складі делегації з краю Височина, мера міста Требіч. І ми сьогодні попередньо вже домовилися про підписання братерської угоди між містом Рахів та містом Требіч Чеської Республіки. Представники краю Височина сьогодні знаходяться в садочку номер 4. Вони виявили бажання допомогти закупити мебель для садочка номер 4. Дошкільний заклад номер 4, що в Рахові, наразі на етапі реконструкції. Тут вже незабаром відкриють ще 4 додаткові групи для дошкільнят. Питання створення нових груп у дошкільних закладах особливо актуальне, в тому числі і для гірських регіонів. Наразі ремонтні роботи в ДНЗ на стадії завершення. Роботи першого поверху ми зробили за кошти державної субвенції, дякуючи народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці. Якість робіт їм дуже сподобалася. І в найближчий час за кошти краю Височина буде закуплена мебель для садочка номер 4, тобто для цього нового корпусу. На Рахівщині чеська делегація оглянула і ряд інших соціальних та культурних об'єктів, що допоможе встановити тісніші зв'язки та бути ближчими до європейських стандартів. В Україні за минулий опалювальний період сума невикористаних субсидій сягнула 14 мільярдів гривень. Про це інформує прес-служба Міністерства соціальної політики України. Як розповіли у Мінсоцполітиці, соціальні нормативи споживання послуг, на які надається субсидія, не відповідають реальному споживанню, тому щорічно на рахунках одержувачів утворюється значна сума невикористаних субсидій. Зокрема, за минулий опалювальний період сума невикористаних субсидій склала понад 14 мільярдів гривень. Також повідомляється, що невикористана субсидія на газ та електроенергію, які використовуються для побутових потреб, залишається на рахунках субсидіантів. Зекономлені 100 кубів газу або 150 кВт електроенергії, які використовуються для опалення будинку, будуть виплачені енергозберігаючим сім'ям готівкою. Міністерство фінансів планує у 2018 році зменшити кількість отримувачів стипендій до 25%, а до 2020 року – до 15%. Про це заявив заступник Міністерства фінансів Сергій Марченко. Цитую, «Ми не збираємося зменшувати стипендію, ми хочемо її підвищити до рівня мінімальної зарплати». За його словами, на сьогоднішній день стипендії отримують близько 45% студентів. Він наголосив, що з питанням про терміни набуття чинності нових правил варто звертатися до Міністерства освіти.
Кабінет міністрів України закладав проект бюджету на наступний рік майже 2 мільярди гривень на реформу шкільної освіти. Про це заявила міністр освіти та науки Лілія Гриневич. За ці гроші планують закупити обладнання для класів та матеріали для роботи учнів, підручники. З них 300 мільйонів гривень хочуть передбачити на розширення мережі інклюзивних класів. Міністр зауважила, що фінансування введення нового стандарту початкової освіти обговорено з Міністерством фінансів і не залежить від прийняття закону. Стандарт початкової освіти приймає уряд, а не парламент. І оскільки там не змінюється тривалість навчання в школі, для цього не потрібно прийняття закону, сказала Гриневич. Аванс не повернули. Ремонтні роботи у дитсадку, який відвідує близько 300 дошкільнят, не завершили. У дитсадку номер 8 обласного центру розпочали ремонтні роботи. Батьки домоглись виділення 50 тисяч від міськради. Працівники садочку знайшли підрядника. Однак фірма, яка взялася робити ремонт у ДНЗ, так і не завершила його. Подробиці розкажуть мої колеги. Ось ці малята – вихованці Ужгородського дошкільного навчального закладу номер 8. Найменше серед усіх – діти з молодшої групи «Незабудка» майже тиждень навчаються разом з вихованцями старшої групи, оскільки у їхній групі замінюють підлогу. Ремонт у групі мали б закінчити до початку навчального року, однак завершили робітники, так і не розпочавши. Хлопці, розкажіть, будь ласка, ще раз, як ви будете ставити цю підлогу? Ми зараз це руйнуємо. Ну, тобто ви не знімаєте це все? Це не потрібно знімати, тобто ви не будете це бетонувати, так як ні, мені говорить звіт. Бетон зняли. Не будемо бетонувати бетон, тому що буде на соли. Ви оце от, ви це прикладуєте до СП, так? Так, ми це поміщаємо. Тобто бетонуватися тут нічого не буде, так, да, бетоном? Ось така відповідь майстрів добряче налякала пані Мирославу, адже ремонт чоловіки розпочали не будь-де, а в дитсадку, де навчається майже 300 маленьких ужгородців. Коли я прийшла, вони зняли оце весь бетон і почали закладати отакі от бруски, щоб на них просто приклеїти терсоплиту. А оце все, ви дивіться, яка гниль, оце все. Оце все вони мали просто прикласти, оцей весь бруд був би тут залишений. Батьки обурені, кажуть, ремонт хотіли зробити, не дотримуючись санітарних норм. Підрядники після відзнятого відео у садочок більше не з'явилися. 10% підлоги демонтували, група функціонувати не може, і ремонт продовжувати, схоже, далі ніхто не збирається. Вийшло так, що ці ремонтні роботи були призупинені, тому що людина, яка має цю бригаду, сказав, що він розриває контракт з нами, тому що він не буде працювати в таких умовах. З рахунку гроші перераховуються на рахунок. І зараз останнім часом почалися різні такі розмови негативного характеру стосовно взагалі садочка. Це наш колектив дуже обурює. Цим самим створена негативна моральна атмосфера в дошкільному закладі. Працівники садочку розчаровані, адже кажуть, ті, хто погодився проводити ремонтні роботи за таку суму, наразі відмовились. У міськраді запевняють, авансовий платіж не повернули, договір про роботи не розірвали. Тож, вочевидь, ремонту бути. Заспокоюють і батьків щодо якості робіт. Проводилися просто працівниками фірми-підрядника ознайомчі роботи і підготовчі. Чітко передбачено заміна підлоги з старої на нову дерев'яну підлогу. Те, що у нас багато хто із батьків хотів би якогось іншого виду підлогу. І всі роботи по дезінфекції і тим процесам, які мають бути, антигрибкова обробка, протипожежна обробка і так далі, вони всі будуть здійснені. А тим часом, поки батьки вирішують свої дорослі питання, малюки продовжують ходити у садочок, однак у зведену групу. Цю групу помістили з другою групою, старшою, де саме менше на теперішній час відвідування. Але дітки прибувають кожен день, і ми не в змозі будемо їх там так довго тримати. У нас нема другого виходу, бо в нас нема приміщення, де їх розмістити. Наразі в садочку оздоровчий період. Багато дітей на відпочинку, проблем з наповненням груп не виникає. Однак, якщо ремонт не завершить до початку навчального року, молодшу групу доведеться закрити. Однак краще без ремонту, аніж ДСП поверх пліснявих дощок, кажуть батьки. Хочеться вірити, що питання таки вирішить і малята продовжать відвідувати садочок.
Із Вільшанського водосховища вибрали 1500 мішків пластикового сміття. Після того, як більшість води у Вільшанському водосховищі, що на межі Міжгірського і Хуцького районів, спустили для чергового профілактичного огляду гідроспоруди, саме сховище вичистили від сміття. Працівники екологічної інспекції, лісового господарства, Держслужби з надзвичайних ситуацій, обленерго, на балансі якого знаходиться водосховище, Нацпарку Сеневир та Національної гвардії, зібрали близько 1500 мішків сміття, більшість якого – пластикові пляшки. Новий піший туристичний маршрут прокладуть на Перечинщині. Стежка буде з'єднувати Перечинський та Ужгородський райони, а згодом планують її продовжити аж до Великоберезнянщини. Цей напрям розробили представники громадських організацій, Туристичне товариство «Карпатські стежки» та Закарпатська регіональна організація розвитку туризму спільно із лісівниками Перечинщини та Швейцарії. Якою буде нова туристична стежка, знають і наші журналісти. Одноденний піший маршрут приблизно 20 кілометрів від Кам'яницького лісництва, що на Ужгородщині, через гору Плішка до Новоселицької скелі і спуск на село Добриничі Перечинського району. Така ідея створення нової туристичної стежки. Ми давно носимося з ідеєю відновити всі старі туристичні маршрути, адже на сьогоднішній день дуже багато вже людей починає повертатися справді до активного способу життя. Системний підхід до створення туристичних шляхів в межах Перечинського залізгоспу. І щоб не робити все зразу і не приймати поспішних рішень, ми вибрали однозначно потрібний відтинок. Це буде в наступному році, це вже буде, думаю, готовий маршрут Кам'яниця-Лумшори. А зараз наразі ми говоримо про його ділянку Кам'яниця-Новоселицька скеля, Новоселиця-Дубринич. Перший етап – визначення профілю маршруту. Саме з цією метою представники громадських організацій обговорили особливості нової стежки з працівниками Перечинського лісгоспу. По даній стежці буде прослідковуватися ліс від створення лісових культур і до старих правікових лісів, де практично не проводилась ніяка господарська діяльність, де йде природний процес приросту, відмирання. Можна побачити біорізноманіття якраз лісового зони букових лісів. Одночасно можемо подивитися і, скажімо, зональність росту, які дерева в низинній частині, які дерева на висоті. Скажімо, та ж сама Новосільська скала, яка є пам'яткою природи, через ділянки, які садилися ще за, я думаю, чехів, інтродуценти Ялиця Дугласа. Долучився до реалізації ідеї нового напрямку в українських Карпатах лісовий інженер зі Швейцарії. Фахівець вже більше 10 років надає екологічні консультації, як правильно прокладати стежки, аби зберегти лісове розмаїття та не пошкодити природний баланс на маршруті. З волонтерами можемо робити такі чистлення і маркування. Так. Ця стежка буде дуже гарна. Я певен, що ліс є дуже гарно. Після обговорення перейшли до діла. Спільно з лісівниками гайнули у гори, аби оминути складні для руху місця та обрати найбезпечніший маршрут для туристів, серед яких будуть, ймовірно, і діти, і люди похилого віку. Лише після цього стежку промаркують, облаштують місця для відпочинку, оглядові майданчики та забезпечать інформаційне наповнення. Порожня стежка, вона не цікава, має бути якесь тематичне наповнення якимись стендами про породи лісові, про ліс, тому що люди не знають взагалі, що воно таке, як воно функціонує, і дуже часто плутають ліс із парком. В планах розписати інформаційні стенди про історію цих місць, щоб люди, якщо вже коли ходять з сім'ями, щоб вони могли почитати не тільки про ліс, про як правильно ліс будується, робиться щось у лісі, які є дерева, яка флора, фауна, але і безпосередньо історію свого рідного краю. Розробку маршруту планують закінчити і відкрити для відвідувачів на наступний рік. У перспективі ця стежка стане частиною великого проєкту, який охопить єдиний великий закарпатський туристичний шлях. Екстремальний велоспуск. У Хусті відбувся п'ятий етап Кубку України зі швидкісного спуску на велосипедах з гори. Як проходили змагання, бачила Вікторія Василинець. Вперше в Хусті відбулися змагання з міні-даунгіл такого рівня. П'ятий етап Кубку України зі швидкісного спуску з гори на велосипедах зібрав в закарпатському місті з півсотні екстремалів різної вікової категорії з усіх куточків нашої держави.
Взагалі це 8-7 етапів по всій Україні. Наступний буде відбуватися в Харкові і вже останній фінальний – це в Дніпрі. І сьогодні ми вперше, ну, можна сказати, вибороли в нашому місті Хусті от такий, ну, такого рівня. Да. Приїхали з усієї України спортсмени із Запоріжжя, з Києва, з Черкас, багато учасників. Найменшому учаснику всього 7 років. Найстаршими виявилися вже справжні профі, чемпіони України, майстри спорту. Та вся якби ціль моєї житті, цей спорт. Я цим спортом вже, ну, живу практично 12 років займаюся. 3-4 рази в неділю тренуюся. Він дуже опасний, тяжелий. Нужно дуже хорошо много тренуватися, щоб достигати якихось результатів. Відбулися змагання в кількох категоріях, серед них еліта, майстри та юніори. Змагалися на трасі з перешкодами і дівчата. Власне, усі спортсмени мали високий рівень підготовки та обов'язковий захист. Мені дуже сильно подобається спорт, бо я почав кататися по горам із 5 років. Бо тату побачив, як я катаюся на велосипеді просто по прямому. І для мене були прості горбики – це трампліна. І тато мені купив професіональний велосипед, і я почав на ньому кататися. 10-річний Миколка не уявляє себе без спорту, як і його 11-річний Теско. Останній вперше бере участь у подібних змаганнях. Коли летиш на скорості по камінням, по корінням, то мені дуже подобається. Щодо траси, на якій безпосередньо і змагалися велосипедисти-екстремали, то вона не з легких. Довжина дистанції – близько кілометра. Це спуск вниз із подоланням різноманітних перешкод. Пів дистанції пролягає на Замковій горі, і з самого вершочку відбувався старт самого замку. Ну, тобто це дуже, ну, такий яскравий ефект для всіх учасників. Наступна частина 500 метрів, близько 500 метрів траси – це ми вже з велоклубом робили, це контруклони, різні трампліни вже на самому склоні. Траса дуже тяжела, дуже багато отрицательних поворотів, дуже мало контруклонів, перепад висоти достатньо великий, тому траса, ну, ну, в принципі, це Карпати, і тут перепад висоти, по суті, повинен бути хороший. Відтак драйву та екстриму впродовж змагань вистачало. Відбувся 5-й етап Кубку України з міні-даунхілу у Хусті за підтримки народного депутата Валерія Лунченка та Хустської міської ради. Дійсно, це перший раз у нас в місті Хуст етап Кубка України, бо у нас дуже багато любителів велоспорту. Ви знаєте, що спорт – це здоровий спосіб, тому ми, звісно, підтримуємо всі хороші ініціативи, які у нашому місті. Інтригу зберігали тут до останнього. Традиційно призовими стали перші 3 кращих результати. А от абсолютного переможця визначить останній етап змагань у Дніпрі восени. 14 серпня – свято Маковія або Медовий Спас та початок Успенського посту. Успенський піст, встановлений на згадку Успіння Пресвятої Богородиці, один з 4 багатоденних постів церковного року. Дотримується з 14 по 27 серпня включно і завершується святом Успіння 28 серпня. На цьому час підходить до свого завершення. Вже завтра у випуску «Дивіться». Дике озеро, неймовірне Закарпаття, новий міст, туристична переправа, зона відпочинку, рекреаційний пункт. А ми вітаємо вас із святом Маковія. Дякую, що дивилися. На завершення традиційно кажу вам, бережіть себе та тих, кого любите. Бувайте!